Вставай з постелі та застиляй столи. Колядки Поділля та Київського Полісся співали на фестивалі «Дар» у Хмельницькому обласному художньому музеї. Етноспівак Олексій Заєць з Київщини каже, зібрав у колективі місцевих жителів. Ти створив там колектив, до якого зібрав місцевих жінок, які почали виконувати свої от місцеві пісні, які вони поприймали ще від своїх матерок, від бабусь. Місцеву традицію. І ви почуєте різні колядки, як із Чорнобильщини. Інша частина – це буде від місцевих. Це Макарівський район і Васильківський район, колишній район. У найдавніших колядках величали господаря, господиню, розповідає Олексій Заєць. А в давнину ці колядки були величання, побажання, щоб дівчина вийшла заміж, мала гарну долю. У колядці до хлопця возвеличується його мужність, сила, військова звитяга. Перші колядки чула від матері та бабусі, говорить учасниця фольклорного гурту села Калинівка Київської області Любов Ковриженко. Дитинство було, так і ми ходили колядувати, то там до батьки нам розказували, батьки ж бабуся там ходить теж собі, ой, співаю на Ордані. Пан господару, чи є ти дома, дай тобі. За словами організаторки фестивалю, голови громадської організації відродження традицій Поділля Ірини Телю, хмельницький гурт «Ледовиці» співають колядок, зібраних у селах півдня Хмельниччини. Це Дністрова зона, ось це села, райони, які від Дністра до Хмельницького. Переважно це Новоучицький район, Кам'янець-Подільський район, Дунаєвецький район, ось і Чемеровеччина є. Відвідувач фестивалю Олександр Франко говорить, що автентичні колядки повертають його у дитинство. Вони просто показали мені колядки зовсім з іншої сторони, абсолютно з автентичної, з тієї народної сторони. Ще тоді чув, як бабусі, жіночки, і от приблизно такий спів. За словами Ірини Телюх, фестиваль «Дар» започаткований у 2015 році. Михайло Жило, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.